за всіх нас віддав себе. Сьогодні свято, я радію, пісні співати для Христа. Ісус воскрес, дав нам надію, війти у славі до Отця. Серце тоді, що Ісус умирав і гріхи всього світу на себе узяв. Якби ми гріха перед Богом не мали, то люди б Ісуса не розпинали? Бачиш, мій друже, ти вірно міркуєш, як житимеш свято і пожалкуєш, бо той, хто покине грішне життя, житиме світі святого письма. Серце своє треба нам покорити, щоб в ньому Ісус навіки міг жити.